Останнім часом інформаційний простір заповнений новинами про COVID-19, але інші хвороби нікуди не поділися, вони не йдуть на карантин. Сьогодні ми розповімо, як лікують пацієнтів у Сумському обласному онкодиспансері в умовах пандемії коронавірусу. Пацієнти, що борються з онкологією, нині одна з найбільш вразливих груп. Зараз на обліку у Сумській області близько 40 тисяч онкохворих. Пан Павло, пацієнт Сумського обласного онкодиспансеру, каже, навіть в умовах пандемії отримує належне лікування в повному обсязі. Вже лікуюсь десь більше 10 років, вже більше 20 операцій переніс на... під час лікування. Є, звісно, обмеження, які то, ну, все одно лікування проходиться в штатному режимі. Пані Ірина лікується в закладі від меланоми шкіри. Жінка не сумчанка, тож каже, найважливішим питанням в умовах карантину було вирішити, як дістатися обласного центру без громадського транспорту. Добираємося ми своїми силами. В цей час нас підвіз один молодий хлопець, який віз маму теж на лікування сюди, і ми з ним так і добралися сюди. Як назад будемо добиратися, вже будемо теж якось міркувати. Зробили мені тут 3 операції. Ось зараз я знаходжусь після операції на лікуванні. У 2019 році 9,5 тисяч пацієнтів лікувалися в Сумському обласному онкологічному диспансері. Керівник закладу Володимир Шевченко каже, після оголошення карантину в Україні хворих не поменшало. Але пацієнти менше стали звертатися до онкодиспансеру через загрозу коронавірусу. Крім того, частину планових операцій скоротили. Согласно розпорядженням, ми повністю убрали доброкачественну предонкопатологію, ми не оперуємо планово. Не проводим ее лечение. Мы берем только пациентов с онкопатологией, подозрением на онкопатологию. Не брать их мы не можем, потому что при лечении данного рода заболеваний каждая, не сказать секунда, но время играет огромную роль. Сумський обласний онкологічний диспансер – єдиний на Сумщині спеціалізований заклад, який надає повний об'єм діагностики та допомоги при онкозахворюваннях. За словами керівника закладу, найближчим часом установа переїде у нове приміщення поліклініки для покращення умов лікування пацієнтів.